160-овські самородки – так називають мешканці Мелусинська рок-групу «Егоїст». Група організована була в 2006 році весною, а учасники – це мої старі друзі, вони участвували зі мною в предыдущих проєктах. Так що нових іскати не прийшлось. У групі грають 4 чоловіка. Вони працюють на шахті та вільний час, попри в тому, віддають музиці. З самого дитинства я любив тяжелу музику. І група «Егоїст» була організована, тому що хотілося грати любиму музику. Вчитую професіональний шахтер. Так займаюся музикою. Починав з простої семиструнки гітари. Себе почувствовать хорошо. Взяв гітару, настроєння вже піднялось. Ніхто з них не вчився в музичній школі. Своїм успіхом егоїсти завдячують собі та шанувальникам. Серед найпалкіших – родини, друзі, товариші по роботі. Саме вони й надихнули хлопців на проведення першого концерту. Він пройшов на ура. Для такого мероприятия, а это, в общем-то, специфическая музыка, на любителя, будем так говорить, да, рок-музыка, довольно-таки много было людей в зале. Даже на бис просили исполнять песни. На сьогодні у репертуарі рок-групи біля 13 пісень. Вони про жінок, про що ще можуть співати справжні чоловіки. Егоїсти не обмежуються одним концертом. У їхніх планах – підкорення всієї України і не тільки. Всякій групі, всякому музиканту хочеться, внимання публіки хочеться, щоб це продовжувалося. Оксана Кимпан, Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».